А ось назвати шедевром цю річ, ну язик вже не поворухнеться. Це новий православний телефон. Цього тижня його презентували правильно у Росії. Апарат з кнопками, вкритий золотом, на задній панелі величезний хрест. Правда, диво техніки буде по кишені не всім православним, а лише обраним, бо коштує на наші гроші понад 100 тисяч гривень. Ну що ж, дуже потрібна річ Україні, де тільки за офіційними даними майже 20 мільйонів населення живе за межею бідності. Брали б краще приклад з Ізраїлю. Тамтешні науковці створили справжнє диво, навчилися вирощувати м'ясо у пробірці. Яке воно на смак? І коли з'явиться на полицях магазинів? Максиму Крапівному вдалося потрапити у закриту лабораторію. Їжа майбутнього. З цієї пробірки ми зможемо нагодувати увесь світ. Як в Ізраїлі навчились добувати справжнє м'ясо без вбивства тварин? У цій ізраїльській лабораторії відбуваються без перебільшення історичні події. Та чому одвічна війна вегетаріанців та м'ясоїдів добігає кінця? 13 років поспіль у неї на обідньому столі немає м'яса, риби та будь-яких інших тваринних білків. Мешканка Тель-Авіва Шир Фрідман півжиття практикує найбільш сувору форму вегетаріанства. Сьогодні у мене на ланч веганська курятина, картопля фрі і салат. На її тарілці – соєвий стейк. На смак та запах він нічим не відрізняється від звичайного. Все це завдяки генним експериментам з продуктами. У світі існують десятки компаній, які займаються розробкою замінників м'яса та молока рослинними компонентами. Ви не будете розчаровані цим стейком, мем. Вчені каліфорнійської компанії, назва якої у перекладі на українську звучить «їжа неможливого», шукають у рослинах білки, схожі на ті, завдяки яким м'ясо отримує свій запах, смак та консистенцію. Науковці дійшли вже до того, що навіть шеф-кухарі не можуть відрізнити рослинний бургер від звичайного. Такий же соковитий, така шкірка. Смакує, наче телятина. Смак і запах – це добре, але проблема в тому, що Шир не вживає і десятої частини корисних речовин від рослинного м'яса, які б отримала від звичайного. Зізнається, вона залюбки б проміняла цей соєвий стейк на справжній, якби його виробництво не впливало на навколишнє середовище. Ми маємо отримувати м'ясо більш ефективним способом, аніж за допомогою традиційного тваринництва. Сьогодні, щоб створити одну котлету для бургера, тварині треба стільки ж води, скільки людина використовує за 2 місяці, приймаючи душ. До того ж, для вирощування тварин та птиці необхідні сотні гектарів обробленої землі, багато води та енергії. Постійно треба позбавлятись від продуктів життєдіяльності. За деякими даними, худоба викидає в атмосферу більше метану, ніж нафтова та газова промисловість разом узяті. Я гадаю, це було б фантастично, якби ми вживали якісний тваринний білок, не вбиваючи при цьому тварин, не витрачаючи природні ресурси та не засмічуючи екологію. Як виявилося, це реально. У 2013-му голландським вченим вдалося виростити м'ясо в лабораторних умовах із стовбурових клітин худоби. І це був не рослинний, а повноцінний бургер, але без вбивства тварин та засмічення екології. Біфштекс із пробірки скуштували професійні дегустатори в ефірі британського каналу BBC. На смак це дуже близько до яловичини. Тоді такий бутербродик коштував 300 тисяч доларів. Про конкуренцію зі звичайним м'ясом не могло бути і мови, але за кілька наступних років вчені змогли знизити ціну бургера майже у 30 тисяч разів – до 11 зелених. Це вже технологія сучасного, а не далекого майбутнього. Якщо раніше цим займалися лише стартапи, зараз цим займаються вже великі компанії. Фермери занервували. Можна втратити не тільки роботу, а й цілу галузь. І дійсно, навіщо витрачати купу ресурсу та вбивати худобу, якщо можна виростити такий же шматок м'яса у лабораторії? Для того, щоб нова технологія не спустошила їхні кишені, американські фермери звернулись до влади з вимогою маркувати як м'ясо лише той продукт, що отриманий традиційним способом, тобто відправляючи тварин на забій. Тим часом у світі стає усе більше лабораторій, які намагаються виробити м'ясо без вбивства тварин та забруднення навколишнього середовища. У цій ізраїльській лабораторії відбуваються без перебільшення історичні події. Група з 10 вчених безболісно бере у живих курей та качок клітини і за допомогою цього обладнання та складних маніпуляцій вирощує штучне м'ясо, яке нічим не відрізняється від звичайного. Простіше кажучи, це теж саме м'ясо, але вирощене у пробірці.
У харчової революції молоде обличчя. Цим хлопцям не більше 40 років. Вони вірять, що їхня робота стане новим етапом розвитку м'ясної промисловості. Адже альтернативний підхід дозволить використовувати менше землі, води та енергії. Нарешті закінчиться війна між вегетаріанцями та м'ясоїдами, а гуманне ставлення до тварин перестане бути чимось ефемерним. Що ж, давайте покажу, як це працює. Усе починається з біопсії, безболісного отримання клітин з організмів птиці. Якщо ви хочете зробити якісним звичайне м'ясо, ви вирощуєте поголів'я. А ми одразу беремо клітини у найкращих та найбільш здорових тварин один раз і потім використовуємо їх знову і знову. Така селекція дає можливість отримувати дуже якісне м'ясо завжди, а не інколи. Добуті клітини зберігаються у рідкому азоті. Фантастика, але з кількох таких маленьких пробірок у майбутньому можна буде виростити тонни курячого м'яса. А тепер ми не можемо з вами довго розмовляти, тому що без рідкого азоту клітини починають страждати. Окей, давайте зробимо це швидше. Інтерв'ю не має стати перешкодою науковому прогресу, тому ми швидко перебігаємо з одного кабінету в інший. Клітини, які ми дістали з рідкого азоту, поміщають у спеціальні живильні розчини, щоб створити умови, подібні до тих, які відбуваються в організмах курей. Я сподіваюся, ваша камера побачить, як вони ростуть у цій колбі. Ось ці маленькі бульбашки? Так, ці бульбашки. Згодом вони стануть більшими, і потім ми перемістимо їх у інший контейнер. Вчені працюють з ембріональними стовбуровими клітинами. Їхня унікальність у тому, що вони можуть перетворюватися на будь-які інші клітини – м'язові, жирові, сполучні тканини. І також вони мають необмежений потенціал зростання. Наступний крок – збільшення маси, уже в інших інкубаторах та умовах. Унікальність нашої технології у тому, що ми можемо вирощувати клітини у призупиненому режимі. Нам треба контролювати процес росту, щоб зробити виробництво витратоефективним. Поки продукт не вийшов на ринок, їм заборонено показувати його журналістам. Проте веганка Шир Фрідман вже змогла скуштувати м'ясо з пробірки, адже вона співзасновник цього ізраїльського стартапу. Так, я веган, але це м'ясо я їла. Воно корисне і смачне, і не суперечить моїм принципам. Нині вчені по всьому світу створюють не готові шматки м'яса, а фарш. Адже м'язове волокно виготовити набагато важче. Але стверджують, що їхній продукт набагато корисніший за звичайний. Ми можемо контролювати вміст тваринного жиру у м'ясі, а отже знизити кількість серцевих захворювань. До того ж, м'ясо з пробірки не має шкідливих домішок, антибіотиків та гормонів, якими годують тварин під час вирощування. Різних збудників на кшталт сальмонел чи паразитів теж не буде. І загалом ризик отримати хвороби через харчі повинен знизитись. Але у будь-якому разі такому м'ясу ще необхідні лабораторні випробування та практика вживання, щоб остаточно переконатись у його безпечності та користі. Подейкують, що у цей бізнес вже інвестували мільярдери Білл Гейтс та Річард Бренсон. У ресторанах таке м'ясо має з'явитись через 2 роки, у роздрібній торгівлі через 5, а через 10 воно вже на рівних конкуруватиме на ринку зі звичайним. З Ізраїлю Максим Крапівний, «Факти тижня».